Буквально 10 хвилин тому стартував «Гоголь-фест». Відкриває мистецький фестиваль шоу-програма «Влада Троїцького». «Гоголь-фест» триватиме до 25 вересня. Яка основна тема цьогорічного фесту, які родзинки відкриття, запитаємо у Інни Мельник. Вона з нами на прямому зв'язку. Інно, що зараз відбувається на фестивалі і чому буде присвячений цей «Гоголь-фест»? Зараз ми знаходимося біля головної сцени фестивалю. Тут щойно розпочалася програма, яка називається «Шоу Б» Влада Троїцького. Це така своєрідна вистава або концертна програма, яка поєднала безліч видів сучасного мистецтва, які саме ми запитали у Максима Демського. Візуальне мистецтво, віджеїнг, а також два великих крани, які піднімають артистів в повітря. Тобто це таке дуже незвична річ. Це шоу, воно не тільки незвичне, воно унікальне. Тобто, власне, в самому прямому сенсі цього слова. Можливо, такого шоу вже більше і не буде, чи буде щось інше, але конкретно цього може і не бути. А може воно далі піде по світу, як така єдина велика цілісна вистава. Серед артистів, які долучилися до сьогоднішнього шоу, гурт «Тік», гурт «Дак Дотерс», а також колектив «Нової опери». Щодо теми фестивалю, то сьогоднішня концертна програма, а також і увесь фестиваль цьогорічний присвячений темі Вавилону, тобто біблійська історія про будівлю Вавилону обігрується тут і проєктується на теперішнє. Хочу нагадати також, що цьогоріч фестиваль «Гоголь-фест» переїхав на арт-завод «Платформа» і триватиме до 25 вересня. Дякую, колего. Інна Мельник з відкриття цьогорічного «Гоголь-фесту».